Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Четверо людей травмувалися в аварії на об'їзній дорозі поблизу Тернополя. Автопригода трапилася близько 14-ї години на перехресті Біла Чистилів. Там зіткнулися вантажівка і бус. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, на місці події працює слідчо-оперативна група. За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес» не надав перевагу в русі і зіткнувся з вантажівкою «Вольво». Я їхав звідти, з львівської траси. По прямій сюди. Він рухався з села Білої в напрямок, ну, вон, не знаю, за ліс і почає. У нього знак «Стоп» мав бути. Я його побачив дуже пізно, я не міг спорозити. Получили повідомлення, що на перехресті села Біла та села Чистилів Тернопільського району здійснено було ДТП. Приїхали на місце події, побачили, що зіткнулися вантажний автомобіль марки «Вольво» і спринтер, бус-спринтер. Було викликано дві бригади швидкої допомоги. На даний момент перекрито рух, пропускаємо, встановлюємо обставини події, буває слідчі дії. Трьох травмованих швидка доправила до Тернопільської університетської лікарні, повідомив лікар цього закладу Сергій Гданський. Виклик був приблизно біля 3-ї години, було доставлено троє хворих. Один з них був госпіталізований в травматологічне відділення. Двоє хворих на даний час у стані близькому до задовільного, від госпіталізації відмовилися. У молодшого хворого забої м'яких тканин кістей, забій, множинні забої голови, правої надбрівної дуги. І в іншого хворого осаднення м'яких тканин правого плечового суглобу та осаднення м'яких тканин голови. Третій хворий госпіталізований в ортопедичне відділення, в нього є переломовивих лівого плечового суглобу з відривом великого грубка і рвана рана лівої кисті і рвана рана лівої надбрівної дуги. Зараз хворий буде готуватися до ургентного хірургічного лікування по вправленню вивиху лівого плеча. Четвертого травмованого госпіталізували у Тернопільську лікарню швидкої допомоги. Зараз кореспонденти Суспільного намагаються з'ясувати стан пацієнта. Сьогодні розпочали ремонт на ділянці дороги Тернопіль-Жванець-Ускалаті під Волочиського району. Про це нам сьогодні повідомив голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Подробиці далі. Це дорога між селом Колодіївка і Скалатом. Працівники підрядної організації «Технобудцентр» укріплюють автошлях щебенем на двох ділянках по 200 метрів. Робота почалася і дорога Тернопіль-Жванець за відрізку Колодіївка-Скалат ремонтується. За словами Петра Савончика, на час ремонтних робіт дорогу розширили, зменшивши лісопосадку. Це зробили для того, щоб автомобілі змогли об'їхати цю ділянку. Вантажівки з кар'єру, який знаходиться поряд, наразі не їздять цим шляхом, каже Петро Савончак. 3 вересня під час акції протесту заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця розповів, скільки коштуватиме ремонт. Саме гірше – це дві ділянки. Одна з виїзду з кар'єру і далі трошки далі до Скалата. І вони потребують капітального ремонту. Я прошлий раз говорив, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 3 мільйони. Але ми вирішили їх зробити за рахунок експлуатаційного утримання, тому що якщо зараз оголошувати тендер, чи тоді оголошувати тендер, воно затягнулося б на 2 місяці. Вирішили зробити за експлуатаційне утримання доріг. Нагадаю, 3 вересня 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту, ходячи по неврегульованому пішохідному переході поблизу аеропорту в Тернополі. Так люди зі Скала та сіл Підволочиського та Гусятинського районів вимагали відремонтувати дорогу Скалат-Гусятин-Жванець. 29 липня цього року на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу та не пропускали великогабаритний транспорт. За словами депутата Скалацької громади Сергія Сарабуна, тоді на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагали від служби автомобільних доріг області відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Сьогодні відбулася 6-та всеукраїнська акція «Let's help бабуся», під час якої волонтери в одному із супермаркетів Тернополя з 10 до 12 години пропонували пенсіонерам докомплектувати кошик, покласти ті продукти і товари, які вони бажають. Сьогодні зібрали 10 кошиків на суму 4,5 тисячі гривень, повідомила волонтерка акції Мар'яна Позунь. Каже, покупку волонтери оплачують коштами Міжнародного благодійного фонду «Let's help» або за власний рахунок. Більше про це Богдан Буденчук розповів.
Це один із супермаркетів Тернополя. Проводити у ньому зйомку нашій знімальній групі заборонили. Зустрічаємо 69-річну пенсіонерку Ганну Булку на виході із супермаркету. Вона каже, що має пенсію 2 тисячі гривень. Сьогодні її волонтери придбали товарів на суму 216 гривень. Жінка показує, що обрала. Морку купили, фарш купили, майонезу купили, шоколадку купили, рис купили. Ну і все. Хороший настрій, я не сподівалася такого. Я такого не можу собі дозволити. Кожен тиждень. 71-річній пенсіонерці Софії Павлік волонтери закупили товарів на 257 гривень. Я нічого не знала. Ми йшли з сусідкою, сусідка мені говорила за морку. Вона зайшла, подивилася і каже, акція. Ну, я пішла і вибрала товар, який мені предложили. Я купила конфети, сіль, шампунь, сир і моркву. У мене 2 тисячі пенсія. Ви знаєте, пенсіонер не може, тому що йому треба і заплатити комунальні послуги, треба якісь лікарства купити. Ну і треба ще щось з'їсти, ну, щоб щось купити дороге, то звичайно пенсіонер не може купити ні кожен тиждень риби, ні кожен тиждень м'яса не може купити. Волонтерка Мар'яна Позунь каже, закуповує товарів приблизно на 200-250 гривень. Показує чеки. Сьогодні у супермаркеті працює четверо волонтерів. Ми просто оцінюємо, бабуся старша, літня, ходить, приглядається. Видно, що вона просто шукає десь акції, скидки. Ми підходимо, представляємося, що ми є волонтерами благодійного фонду Let's Help Бабуся. І сьогодні ми пропонуємо оплатити її покупку і добрати щось, що вона бажає. Тобто масло, ковбаса, риба, будь-що. Звичайно, спочатку люди це не вірять, відмовляють нас. Всі ми колись будемо старшими літніми людьми, і невже ми впевнені, що в нас буде безпечна старість? Тому варто робити добрі справи, і колись в житті щось хороше в нас відбудеться. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року акцію підтримали волонтери із 33 міст України, в регіонах діє 53 локації, безпосередньо в Києві 43. Акцію проводять благодійний фонд Let's Help з 2018 року. За цей час до акції долучилося більш ніж 700 волонтерів з понад 30 міст і сіл України, повідомила Мар'яна Позунь. За її словами, загальна сума, що була витрачена на оплату чеків – 400 тисяч гривень. Фонд Let's Help, що в перекладі з англійської означає «давайте допомагати», був створений для допомоги людям похилого віку у 2015 році, каже Мар'яна Позунь. 105 учасників взяли участь в обласних змаганнях «Найсильніший пожежно-рятувальник Тернопілля». 21 команда змагалася за міжнародним форматом «Firefighter Combat Challenge», що означає «бойовий виклик пожежника». Стартували рятувальники на базі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Протягом 7 годин учасники змагатимуться у кількох видах змагань – це індивідуальні, особисті, парні тандеми та естафети. У кожній команді по 5 рятувальників. Учасники мають виконати спеціальні завдання на швидкість, розповідає головний суддя змагань Назар Міщук. Це робота реальна, наближена до подій, до тих ситуацій, які виникають в нас в роботі повсякденного життя. Захисник в бойовому одязі і спорядженні, в засобах індивідуального захисту органів дихання, в апаратах повинні пройти дистанцію. Це по висоній драбині, піднятися в вікно третього поверху, підняти далі вагу, яка має приблизно 19 кілограм, положити її відповідно умовний ящик, спуститися на низ. У цьому виді змагань ударами кувалди потрібно перемістити балку вагою 72,5 кілограми на відстань 1 метра. Погасити уявну пожежу та перенести 80-кілограмового потерпілого манекен на безпечну відстань, а саме 30 метрів. Едуард працює рятувальником 3 роки. На змаганнях представляє аварійно-рятувальну частину. В формі в бойовці це і включеним апаратом це є важко, бо дихалка забивається, що ти так дихаєш спокійно, а коли ще апарати, в тебе легені, м'язи легенів ще задіюються, це в два рази складніше, ніж так просто пробігти в футболочці чи в шортах. Плюс ще бойовка, 30-40 кілограм, то все, ще на собі треба вино тягати.
воно цікаво, і виносливість, і сила, і в роботі воно дуже, ну, азарт іде. Звиденюк Святослав із 2-ї пожежно-рятувальної частини. 9-й раз бере участь в обласних та всеукраїнських змаганнях рятувальників. Брав участь з 2016 року. Це Київ, Рівне, знов Київ і був в Львів. Це формат змагань, як я знаю, наші колеги Рівне і Київ вже займалися раніше ним. А потім воно вже пішло по Україні, коли вони внесли в свою лепту на те, щоб розповсюдити. Це Firefighter Combat Challenge. Таке прийшло у нас зі Штатів, з Канади. Польща, можливо, там займається, чесно, я не знаю. А, так, займається. Їздили ми на змагання туди. Тобто це світовий формат. Правда, в нашій федерації на то немає, але я думаю, все якби... перспективі. Михайло Боровий працює у 12-й пожежно-рятувальній службі у Теребовлі. Відносно складно, враховуючи ту ситуацію, що дуже сильні вправи, випробування, великі дистанції, важкий наш потерпілий і особливо підйом по висувній драбині. Але з іншої сторони, це наша робота, розумієте? І навіть чи потерпілого видягнути, чи піднятися по висувній драбині, ми це використовуємо практично на кожному виїзді пожежі. Так що, повірте, це дуже важко. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За підсумками змагань, перше загальнокомандне місце отримала команда Гусятинського району, друге – Теребовлянського району і третє здобула команда Заліщицького. Найсильнішим пожежним рятувальником став Святослав Зведенюк, начальник караулу 2-го Тернопільського пожежно-рятувальної частини. Firefighter Combat Challenge – змагання з професійної підготовки пожежників, що фінансується із федерального бюджету США і проводиться за сприяння університетів на базі фізіологічних досліджень в галузі охорони здоров'я, розповів головний суддя змагань Назар Міщук. За його словами, ці змагання стали міжнародним спортивним турніром. Участь беруть пожежники з усього світу. Основна мета – Firefighter Combat Challenge, каже Назар Міщук, сприяти фізичній підготовці пожежників. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.